А хто це шкрябає під альтанками Ікс-парку? А це на другий рік війни здорові хлопці з ДБР і прокуратури шукають фундаменти під тимчасовими спорудами та перевіряють лайностоки Київського Ікс-парку. 45. Персонал парку вже жартує, що дуже схоже, що шукають закладки. Це відео від нашого мобілізованого співробітника з позивним «Жовтий». 3 хвилини тому приліт 2 ракет С-300. Пил ще стоїть в повітрі. І 2 12-метрові прірви зовсім поруч. Загалом рашисти вдарили тоді по ним 12 ракетами. Ні, це наш вихід. Ілю, порядок? Все без крові? Там ми вже спали. А тут ще була стіна. Так, в аккурат під фундамент клали 2 штучки нам. Я їбаться не хотів. Як ми ж нахуй, що у нас дірочка там не вилазить? Тут все могилка б нахуй була. Ракети рашистів вже знайшли фундаменти і вдарили зовсім поруч з приміщенням, де знаходяться хлопці з Ікс-парку, які воюють на фронті в ЗСУ. А в цей час в Києві, на гарних автівках, з дуже дорогими телефонами, слідчі ДБР фабрикують нікчемні, замовні, політично мотивовані справи і намагаються знайти доказову базу для покарання нашого підприємства. В той час, коли стираються з землі цілі українські місця та селища, вони шукають привід, як докопатися до бізнесу в тилу. Хоча фактично наше підприємство їх і фінансує своїми податками. На хвилинку, на ДБР за рік держава витрачає 2 мільярди 420 мільйонів гривень. У той час, коли народ збирає по копійці на дрони. Ми, воїни 54-ї механізованої бригади, звертаємось до українського народу з проханням про збір на комплектуючі для FPV-квадрокоптерів під ударні задачі. Так, він не буде там прямо. Автомайданівці, спортсмени та співробітники Ікс-парку воюють на фронті. Керівництво Ікс-парку зберігає колектив підприємства і виконує важливі військові завдання – від укріпрайону та дрон-полігону до заходів, про які стане відомо, мабуть, тільки після перемоги. Вже 1,5 року Ікс-парк воює на 2 фронти – проти рашистів та проти внутрішнього ворога провладних депутатів, ДБР, прокурорів та суддів. Але повернемося до пошуків ДБРівцями фундаментів та капітальних споруд. 91 см. Місце високе капітальне будівництво. Поки що будемо робити висновок. З відеофіксації видно, як ДБРівців натякає, щоб експерт сказав, що споруда капітальна. Високе капітальне будівництво. Поки що будемо робити. Але той, бачив бажання ДБР, ухиляється від Зараз знаходимося на тому місці, де ДБР разом з представниками влади щось копали. А оказується, вони хотіли знайти, де ж тут у нас фундаменти, де ж фундаменти капітальної споруди. Ну тут же видно, що тут щель спеціальна залишена для того, щоб усі чиновники, які хочуть примусити нас до хабаря, розуміли, що тут немає капітальних будівель. Відразу заспокоїмо. Офіційна державна експертиза вже давно підтвердила, що всі споруди Ікс-парку не належать до капітальних, і це ми доведемо в суді, що відповідає нашому недолугому інвестдоговору. Хоча треба знати, що у всьому світі вейк-парки будуються з повноцінними капітальними будівлями для максимального комфорту та зручності мешканцям та спортсменам. Наша ж влада запровадила незрозумілі обмеження для водноспортивних об'єктів. І ми змушені будувати вейк-парки в таких собі шалашах, куренях, курятниках і контейнерах. Тобто з гімна і палок намагаються створити красу і комфорт. Але навіть і це атакують правоохоронці. Здавалося б, що і непрофесіоналу видно, що споруди тимчасові. Але це не хоче бачити ДБР і прокурор, у якого є конкретне завдання накопати хоч щось. Ми використовуємо палі, підпірки, геошурупи, дерев'яні та металокаркаси, сендвіч-панелі, USB з пінопластом, дерево та металопрофіль зі склом,
Все, що світ підносить до легких некапітальних конструкцій. Чи можна сказати, що це капітальна споруда, якщо вона стоїть на таких? Деякі наші споруди виглядають досить гарно, що відразу визиває підозрілу реакцію держслужбовців. Те, що гарна локація, гарна будівля, виглядає теж як капітальна. Так звучить, як будто це коробка з ДСП. Дерев'яне таке. Ми навіть між землею і підлогою залишили зазор, щоб був просвіт. Щоб для зовсім недолугого було зрозуміло. Не допомогло. Вони все копають. Але ж країна прагне в Європу. Ми ж хочемо вейк-парки світового рівня. Але наше недолуге законодавство не дозволяє будувати в інфраструктурі вейк-парків капітальні споруди. Спільними зусиллями нам вдалося змінити водний кодекс та внести водноспортивні об'єкти у прибережні смуги. Тепер треба внести зміни до містобудівних обмежень і дозволити будувати капітальні споруди в зонах водного спорту та активного дозвілля мешканців, як це в усій Європі. Бо навіть олімпійський фрістайл-трамплін, який так необхідний Україні, ми не можемо збудувати через ці обмеження забудови, хоча і маємо інвестиції. І того наші спортсмени вимушені тренуватися за кордоном і сплачувати оренду трампліна в економіки інших держав. Тим більше в Україні є яскравий приклад. Уперед вирвалося місто Дніпро, де вже розбудована чудова капітальна інфраструктура вейк-парку. Капітальні споруди, кафе, переодягальні, тренерські, інвентарні, прокат, зона брифінгу, адміністративні – все дуже гарно і сучасно. Поруч великий 5-поверховий ресторан преміум класу. І напроти місто встановило загальнодоступне укриття. Я вражений Дніпром. Мешканці мають можливість тренуватися в якісних умовах на локаціях європейського рівня. А владі і інвесторам Дніпра величезний респект від всієї водноспортивної спільноти. Ви разом створили європейський рівень інфраструктури вейку в найскладніших умовах бюрократії та свавілля правоохоронців. Надихає то, що і в Україні є нормальна муніципальна влада, яка знаходить можливості створити такі європейські локації. Ще місто Дніпро славиться зоною водного спорту та активного дозвілля Бартоломео. Капітальні споруди, готелі, ресторани теж повністю погоджені містом, і у них ДБР із прокуратурою не лазять і не дряпають фундаменти. Того локації гарні, і це стало найулюбленіше місце для дніпрян та візитною карткою для гостей. Власник Бартоломео розповідав про прокурора Володимира Шубу, який протягом багатьох років тероризував, кошмарив і вимагав хабарі з Бартоломео, але випадково застрелився в тірі. В цьому місці лише політична воля муніципалітету та впливовість власника надала можливість для розвитку. А треба, щоб така можливість була у всіх вейк-парках, містах та селищах. Вибіркові законодавства ми бачимо по свавіллю арештів майна та тому, що на відстані 300 метрів від ікс-парку стоять реальні капітальні ангари вертодрому, збудованого в 2017 році у самої річки. І ні ДБР, ні прокуратура там фундаменти не шкрябає і будівлі не арештовує. Їх цікавлять виключно туалети, кафе і альтанки ікс-парку, що підкреслює замовний характер і упередженість дій правоохоронців з суддями. 45. Якщо ми хочемо, щоб Україна була така ж розвинута, як Європа, то ми маємо вимагати від влади створювати умови для підприємств і комфорт для громадян. Того пишемо звернення, підписуємо петиції і вимагаємо змін до законів. Поки ми самі не змінимо, нічого не зрушиться. Як показує досвід, влада може робити тільки гірше і тільки створювати умови для чиновників та правоохоронців для примусу до взятки та рейдерства. Підприємці для протидії свавіллю та рейдерству державних злочинних угрупувань об'єднуються під маніфестом 42 в свій блок, типу «Бізнес НАТО»,
де напад на одного прирівнюється до нападу на всіх. Для нас це код 303. Влада атакує бізнес. Тільки так ми переможемо цю граю тилових щурів, ухилянтів, атакуючих бізнес. Об'єднуємось і разом до перемоги. Нам ще відновлювати цю країну.